У світі на коронавірус захворіли вже майже 2,5 мільйони людей. Померли 170 тисяч. Найбільше інфікованих у США – близько 800 тисяч. В Іспанії – 200 тисяч. Далі йдуть Італія, Франція та Німеччина. Попри загрозливі цифри, чимало європейських країн почали послаблювати карантин. Всесвітня організація охорони здоров'я уже виступила проти цього через ймовірність нового спалаху епідемії.